Добрий вечір, друзі. Четвер, 21 година. Прайм Скрипін на каналі АТР. І сьогодні, я сподіваюся, ви в курсі. Особливий гість. Чому особливий? Тому що це перший президент Незалежної України Леонід Кравчук. Добрий вечір. Добрий вечір. Добре виглядаєте. Радий вас бачити. Не дуже часто з вами спілкуємося, але тут приводів у нас, як ви розумієте, багато. І ми почнемо, очевидно, з останніх якихось речей, які виглядали трошки дивно. Перше питання до вас: на що ви погодилися на участь в програмі скайпом навіть 60 минут, яка виходить на російському каналі, і там одіозні ведучі? Я виходжу з того, що мені потрібно спілкуватися з усіма, аби донести ідеї, донести правду, переконати. Мовчати завжди легше, але наслідки завжди гірші. От моя позиція. Я вважаю, що коли люди спілкуються, то гармати мовчать. Як тільки вони припиняють діалог, входять в суперечки, загострюють стосунки, і тоді працює зброя. Ну, дивіться, тут же ситуація особлива. Так, глядачам треба нагадати, що для вас досяжний Viber і Skype. В титрами внизу написано, звертайте увагу, телефонуйте, скайпуйте, ставте питання. Дивіться, там ситуація яка була. Я змушений був дивитися, переглянути цей ефір, хоча я телевізор геть зовсім не дивлюся, для багатьох це неправдоподібно, але я змушений був подивитися цей шматок. Вас же не чули насправді там. Тому що інтерпретація відбулася, що от навіть перший президент України говорить, що Донбас більше ніколи не повернеться в Україну. Ви ж бачили, що відбувалося. І вас теж, до чого ви апелювали, можливо, до якоїсь логіки, що цей в такому вигляді Донбас не повернеться. А от перший президент говорить, що Донбас не повернеться, і оця бандерологія, як там було придумано, сенсу я, чесно, не бачу. Вони можуть говорити все, вони брешуть вже давно. І я вам скажу, що їх брехня стає все менш ефективною. Люди переконуються. Тому я спілкувався з російськими телеканалами десь з 9 телеканалами. Тобто всі, хто звертався, і не тільки телеканали, газети, радіо, я з ними спілкувався. Я десь відчув, що попри все змінюється настрій, принаймні аудиторії, змінюється настрій у людей. Думаю, що всім не хочеться, особливо простим людям, вбивати один одного, вести війну і брехати один одному прямо відверто. Я думаю, це припиниться коли-небудь. Але боятись їх спілкуватися з ними, незважаючи на те, що вони можуть придумати будь-що, я сказав, я вас не боюсь. Можете говорити про мене, що хочете, я завжди знайду вам відповідь. Але оскільки ви сказали таке слово «особливий», ну, чого ж не особливий? Ні, я хочу використати це слово і сказати, що сьогодні особливий день. День перемоги над нацизмом. День віри, довіри, день пам'яті, день вдячності тим, хто боровся і бореться за незалежну Україну. Я хочу привітати всіх слухачів, телеглядачів з цим великим для України днем, тому що загинуло майже 10 мільйонів людей в цій страшній м'ясорубці, в тій Другій світовій війні. Я хочу, щоб уроки з цього були винесені всіма, тому що, на жаль, і в цей день ми ще маємо розкол в суспільстві, розкол в поглядах і розкол між людьми. Розкол, який ініційований, в принципі. Ви ж розумієте, що розкол ініціюють певні люди. Ну, от, скажімо, ви сьогодні, напевно... Ну, навіть так, не певні люди, а політики, як правило. Ми про них зараз і поговоримо. Ви, напевно, сьогодні почули, що новообраний президент, ще не інавгурований, сказав, що це наш день подяки. Да, чув. Така цікава позиція. Ви теж згадали, що це день подяки тим, хто... Вдячності. Але сьогодні
знову збирали безсмертний полк, який придуманий був в Росії. Безумовно. Вже після того, як вони розпочали війну з Україною. І ходу очолювали якраз певні політики певного керування, я б сказав. Знаєте, Може, тут є по прізвищам їх називати не буду. Не будемо, щоб не загострити. Новінський, що ж тут загострювати? Всі бачили. Але я вам скажу, як можна із благородної ідеї зробити найгірше, що можна собі уявити. Ну, скажімо, 3 російських журналісти, якщо взяти історію, запропонували цей день, як вони назвали безсмертним полком, для того, щоб пригадати всіх, хто загинув. І тут кремлівська влада зразу зрозуміла, що можна це використати для пропаганди російсько-руського міра. І оце почалося зразу навколо цього. Ну, втягнули це зразу в Україну. А, скажімо, Білорусь і Казахстан відмовились від відзначення такої події таким способом. Вони сказали, що в них є свої способи, і вони достатні форми, і вони достатні для того, щоб відзначати цей великий день. Ну, бачите, там директивно можна ухвалити таке рішення, тому що країни такі, вибачте, там інша політична культура. Ми ж в демократії живемо. Але що має бути, може ви мені дасте пояснення, що має бути у людей, які ініціюють подібну ходу з такими посилами ідеологічними, про які ви згадали, коли триває 5 років війни з Росією. І ці люди, ну ви їх мусите... Це у нас? У нас, так. Ну, я думаю, як завжди, наші політики керуються лише одним. Як здобути авторитет, так званий в лапках, для того, щоб на вибори йти і обдурити ще і ще раз виборця, щоб він проголосував за них. У них інших цілей немає. Коли вони ходять з хоругвами, коли вони ходять до церкви, коли вони формально бігають від церкви до церкви, мета одна і та ж – перемогти на виборах, взяти владу будь-яким способом, або не віддати владу будь-яким способом, як ми маємо сьогодні живий приклад з нинішньою владою. Це, знаєте, ви такий заділ наперед скидаєте, тому що це останні дні, така у нас жваві дискусії, які можна зробити висновки з президентських виборів. І ми до цього повернемося. У мене є питання від мого колеги Данила Яневського. Він попросив. Данило Яневський, є такий журналіст. Питання до вас. В першому томі мемуарів Дмитро Павличко описує похвилинну день 24 серпня 91-го року. Окремий розділ пише таке. Вже відбулося засідання фракції КПУ в кінозалі, де Павличко їх переконав проголосувати за незалежність. Вони повертаються до зали засідань. Павличко декілька разів підходить до Кравчука. Чому той не ставить питання на голосування? Кравчук відповідає. В залі є людина, яка має дати мені сигнал ставити на голосування. І це найбільша загадка проголошення незалежності, хто була ця людина, яка давала сигнал. Бо ніде про це не йдеться. Я відверто скажу, такого я не пам'ятаю, щоб я сказав. Це цитування книжки. Ні, ну це зрозуміло, це Павличко сказав. Я не можу сказати, було це чи не було це. В моїй пам'яті це не закарбувалось. Я сказав, добре пам'ятаю, що я дивлюсь на ситуацію. Я ще не з усіма керівниками груп депутатських, тоді не було фракцій, домовився, щоб мені дали сигнал, що депутати проголосують. Тому що я найбільше всього остерігався, відверто вам скажу, що раптом не проголосують за незалежність. Уявіть собі ситуацію, коли Україна, народні депутати України не проголосували за незалежність України. Який вигляд мала політичне обличчя тоді Україна і всі ми разом взяті? Як торжествували б наші недруги і які б ідеологічні, політичні і історичні пакети спотворені,
як тільки хотіли б, посилали б на адресу України. Тому таке було. Але щоб сигнал одного чоловіка, відверто скажу, від одної людини я такого не пам'ятаю. Тобто вам потрібні були сигнали від депутатів. Треба нагадати просто, що це була Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки. Безумовно. Це раз. По-друге, там, я не пам'ятаю, тоді існувала група 239, якраз існувала група найбільша десь. комуністична група. Ну, давайте ми ще нагадаємо одну цифру. В залі було 370 депутатів-комуністів, коли відкрилась Верховна Рада. Ну, ви теж комуніст Я на той не час. кажу. Я ж не кажу, я 370 комуністів. Потім вони почали, комуністи, переходити в інші політичні сили, в інші партії. Соціалістична партія утворилась, і кількість комуністів в залі зменшувалась. Але голосування було завжди дуже складне. Навіть 226 голосів набрати було не дуже просто, аж до обрання нової Верховної Ради. Тобто, якщо сьогодні мені нагадують ті часи і кажуть, чому ви, мовляв, не поставили питання на люстрацію, там ще на щось, я їм називаю цю цифру. Скажіть, будь ласка, чи могли комуністи проголосувати саме проти себе? Ні. Так, тепер давайте повертаємося до сьогодення, скільки так на це відповідь є. Ви самі згадали про вибори, от які відбулися. От, між іншим, як ви ставитеся до результату? До кого? До результату виборів президентських. Тут це слід знову нагадати, що перший президент, який не добув свої каденції, Леонід Кравчук. Який був обраний в першому турі. Теж однотуровий, так. І за кого проголосувало 19,8 мільйонів чоловік. Так. Це має велике значення, тому що часто кажуть перший, другий, але коли за Порошенка проголосувало 9 мільйонів, а за мене майже 20, то за мене таким чином проголосувало більшість дорослого населення України. І за законами політики і демократії це більшість, на яку я міг спертися. Так от я виборами в другому турі задоволений. Вибори в першому турі я не задоволений. Я підтримував, голосував за Юлію Володимирівну Тимошенко. Вона в другий тур не потрапила, але коли потрапило двоє, Порошенко і Зеленський, я Порошенка не підтримував. Тут моя принципова позиція заключалася в тому, я і зараз вважаю, олігарх в Україні не може бути президентом. Нам треба розділити владу з бізнесом. На жаль, вона не розділюється, а поєднується все щільніше і щільніше. І тому я задоволений тим, що обраний новий чоловік, нова людина. Думаю, що з допомогою і народу, який дав йому дуже великий шанс 73,1%, опора на народ, на пряму демократію, дозволить проводити правильну, розумну, виважену політику. У нас є дзвіночок. Добрий вечір. Називайтеся і ваше питання. Алло. Алло. Поки що немає. Ні, мені пишуть редактори, що я відвалився, та нема, на жаль. Добре, дивіться, ми з вами спостерігаємо, тобто ви старший ж, а я трошки молодший. Але я пам'ятаю прекрасно день проголошення незалежності, Верховна Рада. А скільки вам тоді було років? 18, напевно. 18. Малий. Перший раз я голосував якраз на референдумі. Паспорт мав уже. На референдумі якраз в 91-му році і вже перше голосування відбулося. Ми дивимося на трансформацію суспільну. Так? Що ви бачите по результатах цих виборів? Тому що тут є кілька складових. По-перше, за Зеленського не проголосувало так багато, як за вас. Тобто 19 мільйонів немає голосів. Так виборців стало менше. Не голосував частина Донбасу, не голосував Крим.
Так що виборців Ну, і в цілому ще Україні 38% просто не прийшли на да, вибори. більше частина не прийшло. Тоді, бачите, вперше обирали президента, і в людей була дуже висока зацікавленість, дуже висока надія, дуже високі сподівання. І вони хотіли тим самим продемонструвати свою реальну участь в обранні нової влади. Дзвінок є. Добрий вечір. Будь ласка. Добрий вечір. Називайте. Микола, Волинська область. Хотів би задати питання Леоніду Макаровичу. Як він ставиться до цього, до спроб Порошенка всіма силами ухопитися за владу, не передаючи її новому президенту? Я б не був настільки категоричний, але ваше право питати подібні речі. Ну, бачите, я думаю так, що президентові діючому оцей час між виборами і інаугурацією даний для того, щоб він склав іспити, наскільки він державник і наскільки він морально готовий віддати цю владу. Наскільки я спостерігаю, пан Порошенко не витримав, поки або не витримує цього іспиту. Він не може ніяк розстатись з владою, ну не в цьому тільки справа. Він приймає рішення, які сам уже виконувати не буде. І більше того, робить зауваження або вчить, можливо, свого наступника, як треба жити і працювати. Я думаю, це не зовсім морально вкладається в політичні наші формули. І хочу нагадати такий відомий вислів філософів, що політика не стільки моральна, скільки в ній моральний. А лідер настільки моральний, наскільки в його діях моралі. На жаль, маємо приклади, коли не є велика дружба з моральними засадами, усталеними для всього людства, і для лідерів, і для політиків. Є ще один дзвіночок. Добрий вечір. Алло. Так, називайтеся, будь ласка, говоріть. Ну, слухаю. Алло. Алло, да, здравствуйте. Ну, так, говоріть. Здравствуйте. Меня зовут Сергей, город Харькова. Хотел спросить у Леонида Макаровича, почему он отдал ядерное оружие в 1994 году? Це я погано чую. Я вам зараз озвучу. Навіщо ви віддали ядерну зброю? Ну, по-перше, я не віддавав ядерну зброю, підписав документи в Будапешті про вивезення ядерної зброї з України президент Леонід Данилович Кучма. Я вже звик до того, що це все приписують мені, але історія повинна, або і знати історію мають усі, в тому числі і ті, хто задають мені постійно таке запитання. А це правильно було? Це було неминуче, неможливо інакше. От тут є питання. Тому що ядерна зброя була не українська, а російська. Ну, Або Радянського так. Союзу, поставлена на території України 175 ядерних ракет. В кожній було по 5 і по 10 боєголовок. Більше 1200 боєголовок. Ці боєголовки в 97-му році потрібно було всі замінити, тому що час їх дії, статусної дії, вже виходив. І вони могли вести себе непередбачувано. А замінити їх ми не мали чим, тому що Україна боєголовок не виготовляла. Таким чином ми були в капкані. Іншого шляху не було. Я кажу, щоб справедливості раді, щоб Кучма підписав. Але я не знаю, як би я себе поводив, коли б мені довелося таке підписувати. Можливо, я вплинув би або спробував би вплинувати на зміст документу, який підписали. Але не підписувати не можна було. Так, є знову дзвінок, так? Якщо я не помиляюся. Алло. Так. Алло, да. Так, називайтеся. Будь ласка. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Мене звуть Наріман, я телефоную з Криму. У мене запитання до Леоніда Даниловича. Макарович. Макарович. Макаровича, пробачте. Шановний Леонід Макарович, у мене таке запитання. Ось ви зараз критикуєте владу шановного Петра Олексійовича.
Але ж ми всі розуміємо, що за час правління він дуже багато зробив для України, для українців, для народу України, особисто для українських татар. І у мене запитання, чи відчуваєте ви за свою провину за те, що відбувається у Криму і в Україні? Так, відчуваєте ви провину за те, що провину? Про війну? Ні, провину. Чи відчуваєте ви провину через те, що відбувається в Україні і в Криму? Давайте я з самого кінця почну. Я вгадаю так, що всі політики без винятку, всі без винятку, мають відчувати провину за те, що відбувається в Україні і в Криму. І я себе, як політик, як перший президент, такої провини не знімаю. А чого я критикую Порошенка? Я не кажу, що Порошенко нічого не зробив для України. Він багато зробив і з точки зору зміцнення військової сили України, інші факти, скажімо, зв'язок з Європою, курс на європейський вибір і так далі, і так далі. Але говорити і бачити, що він зробив, і не бачити того, що робиться сьогодні, корупція, бідність, розвал, я наголошую, в Україні, територіальна цілісність порушена, Крим анексований, на Донбасі йде війна. Ну скажіть, будь ласка, як в таких умовах можна говорити про великі досягнення? І я не говорив про погане чи добре, я говорив про абсолютно конкретні речі. Обраний президент Зеленський, коли йому вручать під час інаугурації відповідні документи, посвідчені, буде написано «Обраний президентом Зеленський Володимир Олександрович, обраний президентом 21 квітня 2019 року». І в історики виникне питання, чого ж після 21 квітня нинішній президент кожен день приймає якісь рішення? У нас що, 2 президенти? Я читаю багато відгуків, кажуть, так у мене таке враження, що виборів не було. Може, вже Порошенко відновив свої повноваження? Я не кажу, що він не має права підписувати такі документи. Має юридично-правові права. Але не має морального права підписувати документи, які має виконувати президент обраний, за якого проголосувало 73,2% людей. Ось що я хочу сказати. Тобто, я кажу, випробування владою Петро Олексійович Порошенко не виконує. Я знаю дуже цікаву річ. Кажуть, якщо хочеш узнати людину, пообіцяй їй владу. Якщо хочеш глибше узнати людину, дай їй владу. А якщо зовсім хочеш дізнатись про всі аспекти людини, забери у неї владу. От вам живий приклад. Ми що, не повинні його бачити? Я кажу про те для того, щоб інші, і в тому числі Зеленський, коли буде передавати владу, не забував про те, що люди все бачать, все знають, все розуміють і хочуть, щоб у нас було по-людськи, а не просто так, як комусь заманеться. Слухайте, скільки ви зробили помилок в своїй політичній кар'єрі? Я їх не рахував. Я знаю, що я зробив чимало. От, скажімо, якщо зараз говорити про Донбас і Крим, то я пригадую вашу участь у блоці «Не так». Пам'ятаєте? Ну, який він мав вплив на... виступали проти НАТО, активно переживали. Проти Донбасу, який він мав... До Донбасу це називається безпекові питання України. Що? Безпекові питання стосовно Криму і Донбасу. Тобто активна позиція проти НАТО на той час, вона активно експлуатувалася. І Україна, хіба вона сама могла забезпечити? У мене тоді до вас приклад. Так. Коли закінчився той «Не так»? Я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. 13 років тому. Задаю запитання, чому за 13 років не повернулись до НАТО? Що значить не повернули? Не повернулись. Тільки зараз зробили розворот. Але рішення
українського рішення записали в Конституції, і зворотнього рішення поки що немає. Україна ж не є членом НАТО. Не є. Ну і от і все. От вам запитання. Тобто ми можемо говорити багато про 10-15 років назад, говорити людям, що вони щось не так зробили. Давайте скажемо, чому ми сьогодні не робимо? Що я винен в тому, що не робив. Ну, ви агітували, бачите. Ну так це ж було, повторюю, 13 років назад. Вже Я не знаю, наскільки це щиро було, може вас використовували з якоюсь метою. Я не знаю, може б таке могло бути. Я не кажу, що цього не могло бути. Я кажу, не треба пов'язувати те, що не пов'язується. Був такий голова Верховної Ради Іван Степанович Плющ. Так. Завжди в такому випадку говорив, не впихуйте, не впихуємо. Це точно, Пам'ятаєте, так. да? Так, депутат Так от, Заєць, не стрибайте Я по вам залі, кажу, не так. впихуйте, не впихуємо. Мого блоку не так в зв'язку з Донбасом і анексією Криму нема аж ніякого. Добре, тоді скажіть, чи було це неминуче для України? От те, що відбулося з Кримом. Ну, аби, скажімо, ми постійно проводили активну, розумну, реалістичну політику, давали більше прав і свобод Кримові в вирішенні економічних, соціальних інших питань, не переносили всі активні дії, політичні, економічні і соціальні в центри для того, щоб вони приїжджали все вирішувати в Києві, можливо, я не наголошую, це ж ми говоримо про аби, а в політиці аби воно так слово досить не кореспондується з реальністю. Можливо, такого не сталося. І в Криму, і на Донбасі. Дуже великий рівень централізації. А як свідчить історія не тільки України, централізація часто, густо викликає протистояння. Ну, дивіться, у Меджлісу кримсько-татарського народу є вимога до української чинної влади про проголошення кримсько-татарської національної автономії. Тобто не територіальної, те, що було утворено за вашого сприяння, а саме національної. Як ви до цього ставитесь? Я ставлюсь позитивно. Щоб це не... територіальна автономія, вона, скажімо, не має широкого історичного змісту і не має міжнародного досвіду. Автономія має бути національна. Ну, ви ж утворювали. Я не утворювала Верховна Рада. Правильно, автономну республіку. Да, автономна, знову ж таки, давайте будемо точно. Верховна Рада проголосувала. Я не був тоді головою Верховної Ради. А це було помилкове рішення чи не помилкове, як ви думаєте? Я думаю, не було. Завжди треба виходити з історичних фактів. Наскільки це було об'єктивно, можливим або неможливим. В Криму розпочалися дуже складні процеси. Засідала постійно обласна рада. І на обласній раді було поставлено два питання про надання області Кримській статусу автономії. І друге питання про денонсацію договору 1954 року. І от виникла проблема, що все заборонити. Вроді ж ми ж демократи. Слухайте, це ж треба згадувати реалії того року. Там же, давайте так, ви знаєте, хто такий Мішков, де він з'явився? Що значить заборонити? Як заборонити? От як? Просто заборонити. Не дамо і все, що війська введемо, чи як? Коли вони почали активно і їх підтримала, наголошую, обласна рада. Це я ж був на засіданні. Підтримала голосуванням. Вроді вписується в наші демократичні уявлення. І що нам вдалося зробити особисто мені? Зняти з порядку денного і не поставити в бюлетень питання про денонсацію договору 1954 року. А залишиться тільки одне питання – про надання Криму статусу автономії. Бачите, виявилося, що це відкладене питання на десятиліття. І Росія все одно зробили те, що могли тоді, але тоді зробили ж. А як можна було б не допустити анексії, скажімо, от зараз? Те, що відбулося 5 років тому. Я думаю, хай влада відповість на це запитання. Як ви думаєте, слухайте, ви людина з досвідом. Я думаю, що можна було не допустити активними діями. І їх не було зовсім. Думки тут розділилися відносно цього питання.
Частина політиків вважають, що можна було розпочати супротив, інші вважають, що не було сил. Інші вважають, що потрібно було звернутися до світового співтовариства. Інші кажуть, що світове співтовариство, в тому числі і Сполучені Штати Америки, бо перш за все говорили, не дратуйте Росію, щоб не розпочалася Третя світова війна. Є різні точки зору. Я в цьому процесі участі не брав. Знімайте з себе відповідальність. Я громадянин України. Якщо тоді до кожного ви перший президент незалежної України. Я не маю повноважень першого президента. Є в мене статус першого президента, а повноважень перший президент не має ніяких. Дзвінок. Алло. Алло, я вас вітаю. Так, ми вас. Прошу. У меня такой вопрос возник по поводу 9 мая. Сейчас мы видим, что все празднуют, в России празднуют, и в Украине празднуют победу над фашизмом. Над нацизмом. Вот. Но в то же время мы слышим из России обвинения в сторону Украины, что у нас здесь фашисты и нацисты. Но мы что можем пронаблюдать, вот, глядя на Россию? У них несменяемый лидер, милитаризация государства, исторический реваншизм, имперский шовинизм. Все это приводит к тому, что завоевываются новые территории и к войне. Так вот такой вопрос, кто же из нас фашисты? Как вы можете это прокомментировать? И что же мы тогда все это время праздновали? Спасибо. Ну, я не думаю, що Росія повинна або має підстави, я так навіть сказав би, оцінювати, який лад в Україні. Світове співтовариство, наголошую, крім Росії, оцінило, що Україна будує нову демократичну систему. Україна зробила кроки і орієнтацію на Захід, на європейські цінності, і ніяких ознак, це я наголошую вже як людина, як громадянин України, як перший президент, ніяких ознак або прикладів фашизму в Україні немає. Це надумана російська пропаганда для того, щоб створити навколо України вакуум або ситуацію, яка б заважала нам будувати нову державу. Я б тепер пішов би в бік Донбасу, там, де, напевно, треба вам повторити те, що ви говорили, те, що було інтерпретовано, як Донбас ніколи не повернеться в Україну. Але чи є у вас бачення? Можливо, є. Я припускаю, що роздуми є, бачення, як повертати окуповані території, завершувати війну з Російською Федерацією. Значить, я хочу уточнити. Такого виразу Донбас ніколи не повернеться в Україну. Я ніколи не говорив і не скажу. Я говорив, що в такому стані, як було раніше, до анексії, до відокремлення, позбавлення впливу, точніше сказати, української влади і українських законів, українського порядку на Донбас, і життя на Донбасі за новими правилами. У мене там багато є друзів. Я читаю ті книжки, по яких вчаться школяри Донбасу, регіонів Донбасу, газети читаю все. Це зовсім інша вже країна. Вони зовсім по-іншому виховуються. І я тоді сказав, що сподіватися, що можна зробити Донбас таким, як він був до цього, ці території, буде просто неможливо. Тому треба думати, який спосіб, яку форму правління треба встановити на Донбасі. От я слухаю Медведчука. Він це ж ваш колишній соратник. Він каже про автономізацію окремого регіону. Ми вже Крим автономізували свого часу. Я говорю, що було багато в нас прикладів, коли така формула не озвучена або не огорнута в ідеологічні визначення може призвести до складних наслідків.
Ідеології немає. Є просто політико-правовий аспект, що можливо це зробити. А які наслідки? Виникає питання. Конституція буде яка? Вона буде в рамках української конституції. Закони будуть які? Вибори будуть які? Влада буде яка? Освіта буде яка? Тобто на ці запитання відповіді немає. І тому без таких запитань ставити питання про автономізацію – це непроста справа. Але я наголошував і наголошую, розпочинати потрібно діалог, шукати вихід. Це не означає, що якщо ми не маємо вже конкретних знань, то треба припинити. Тоді виникає запитання, а які інші шляхи? Може хтось мені скаже? Ну, бачите, в Мінську Ні-ні, які зустрічається інші шляхи? якась там група робоча і теж нічого не можуть вирішити. Вона не збирає, і не треба, щоб вирішувала. Вона має внести пропозиції, дорожню карту. Для цього потрібно спочатку створити таку групу і приступити до переговорів. Що каже президент Путін? Що він не сяде за стіл, він говорив так, з Порошенком. Ну, зараз Порошенко, вже будемо говорити, відходить. Є новий президент. Знову скаже, що він не сяде з новим президентом. Думаю, що так. Так тоді означає, що нема чого обговорити, якщо він не сяде за стіл. Це означає, що ми маємо обрати президентом того, кого хоче Путін. Ну такого ж не буде. Український народ обирає того президента, який вважає за потрібне сам. Нам не можуть нав'язати і проголосувати за українського президента москвичі або тамбовці, або там інші регіони. Це просто неможливо, це неприпустимо з точки зору міжнародного права, навіть постановка такого питання. Ну, тобто ви не підтримуєте Медведчука в тому, що треба автономізувати, Я ще раз правильно? говорю. В такому варіанті, де не огорнуті питання і нема відповідей на всі запитання, які я вам тільки частину перерахував, автономізація політико-правова або чисто правова, це не є вирішення питання. Ну, скажімо, аби хоч було одне, що Конституція України має записати, що при необхідності будь-яка територія може поставити, автономна територія, може поставити питання про відокремлення. Але має голосувати не ця територія тільки, а вся Україна. От тоді вже ми зразу маємо застереження, що такого не буде, щоб проголосувало якесь село або район, або маленька територія, вона зразу відокремлюється від України. Тоді розвалиться Україна. Я такого не чув. Тобто я не говорю, що я зовсім не підтримую самої ідеї пошуку. Я говорю, я не підтримую ідеї, яка не має відповідей не тільки на політику правові, на ідеологічні і конституційні інші питання. Є дзвінок ще один. Так, прошу. Алло. Алло. Так, називайтеся і питання. Будь ласка. Добрий день, Едуард. Хотів би задати два питання Леоніду Кравчуку. Прошу. Ну, по-перше, повернемося, будь ласка, к тому, що про підтримку чи критику діяльності президента Порошенка. Я також не підтримував його, 3 роки жорстко критикував про боротьбу з корупцією, про те, що не було достатньо ліберальних економічних реформ, котрі би вивели економіку з тіні і так далі. Але потім поміркував і споняв, що можливостей майже не було, тому що тотальна боротьба з корупцією, вона веде к великим ризикам, і для цього потрібна централізація, державне управління дуже-дуже високої якості. Тому що і хотів би ще задати таке питання. Якщо все ж таки це він мог зробити, чому тоді ви вперше вашу каденцію
не провели цих таких радикальних реформ, котрі би ми пішли одним рухом з Литвою і так далі. Що вам заважало тоді? Добре, я записав там. Дякую. Там. Ну, я вже частково відповідав на ці запитання. Я був президентом 2 роки і 5 місяців. 2 роки і 5 місяців. За ці роки ми утворили основи незалежної держави. Всі документи, які засвідчили утворення України як держави на політичній мапі світу, були підписані мною, Кравчуком Леонідом Макаровичем. У нас було створено військо українське, були створені структури безпеки і таке інше, і таке інше. Чому реформи не можна було провести? Тому що для цього потрібен був час. Адже розпочалися реформи фактично тільки не так давно. Вони не велися і при Ющенку, не велися і при Януковичу, не велися широко і при Кучмі. Таким чином, для всього потрібен час, нагромадження сил і можливостей. Так, ви правильно кажете, що президент мав би спертись на конкретні фактори, які допомогли б йому проводити ці реформи. Ну, чи є реформи, оцінка цих реформ? Так, вони розпочалися, але оцінка їх, принаймні громадянами України, негативна. Наступне. Ви знаєте, я не поділяю вашої позиції, що для боротьби з корупцією не було ні можливостей у Порошенка. Справа в тому, що оточення Порошенка фактично долучено до корупції. І зараз вже це стало очевидним. Що структури самого Петра Олексійовича пов'язані, фінансові структури пов'язані з корупцією. Таким чином, мова не йде про те, що Порошенко не вів боротьби з корупцією, тому що йому хтось заважав. Не було позиції і не було бажання, не було активної політичної волі вести боротьбу з корупцією. Тому що оточення – це були бізнес-партнери, це були куми, це були свати, і вони приймали спільні рішення, які часто-густо не відповідали корінним інтересам українського народу. В цьому є головна суть. Ні, ну свати то у Зеленського насправді. Що? Це, скажу, свати це у Зеленського, там серіал такий був. Ну, це свати з точки зору Дивіться, сват-брат. ви спілкуєтеся з Медведчуком? З ким? Медведчуком? Ні, не Ні. спілкуюся. І Шуфричем ні. Ви ж Шуфричем спілкуюся. Спілкуєтеся? Так. Бачили, що він в Крим їздив? От. Ну, так це не означає, що як я спілкуюся, то він не повинен їхати в Крим. Я не виховую Шуфрича. Не треба його виховувати, ви можете там сказати, що я таку позицію не підтримую, там, Нестор. Мене ніхто не питав, якщо ви мене зараз запитуєте. Так, я запитую, тому я що скажу, я не підтримую там, такої це фронда і позиції. бравада, поїхати Не в Крим. підтримую, тому що депутат має пояснити, чого він туди їде, які підстави. Якщо він має якісь там завдання виконувати, може це є питання доручення або в керівництва Верховної Ради, або фракції, або щось треба пояснити людям. А так просто з пилу, з жару взяти і поїхати на територію Росії. Крим – це вже територія Росії сьогодні. Окупований Крим. Окупована. Так. Але територія... Так вважає де діють, Росія. Ну, принаймні там діють російські закони і російські норми життя. Ну, це ж факт. Тому я не підтримую такої поїздки. Ну, дивіться, якщо у нас фактично, правда, юридично це не зафіксовано, що у нас є стан війни з Росією, так? Але президент би мав вчинити які дії? Як? Ну, президент би мав вчинити відповідно до того, що написано в законах, які дії. До Шуфрича? Ні, не до Шуфрича, з Росією. Ну, у нас війна з Росією. Так. Так? Чи треба припиняти дипломатичні взаємини? Закривати посольство, спілкуватися як Грузія через Швейцарію? Ну, або в нас війна, або в нас не війна. Якщо в нас От ви б як президент робили б що? якщо в нас війна, а я вже
чую і закони прийняті, і відповідні норми введені в законодавство, що Україна це є війна. Хоча це теж назва така дії об'єднаних сил. То знову ж таки немає такої прямої назви. То в даній ситуації не можна говорити збоку. Я завжди був супротивником того, щоб хтось заради своїх, скажімо, амбітних цілей або демонстрацію своїх знань, своїх можливостей говорив непродумані речі. Якщо є Міністерство закордонних справ, є воно. Є діючий президент, є діюча Верховна Рада. Якщо вона вважає за потрібне і приймає відповідні закони, підтримувати дипломатичні відносини, то я, як законослухняний громадянин України, дотримуюсь тих законів. Ну, от ви, якщо не помиляюся, маєте позицію, що треба зняти блокаду з окупованих Криму та Донбасу. Так, я хочу довести, щоб люди, які живуть в Криму, не забували, що Україна про них думає. Ну, Україна чи думала раніше про цих людей? Ну, зараз це особливий період. Раніше не було анексії, а зараз анексія. І я хочу наголосити на цьому, що оскільки ми ведемо торгово-економічні відносини з іншими регіонами Росії, то чому виділяємо з цих регіонів свою територію і громадян України? Дзвінок ще. Добрий вечір. Був дзвінок. Чи є? Є. Павло Нетішин. Хотів би запитати шановного Леоніда Макаровича все-таки повернутися до теми з рухом «Не так». І хотів би запитати його, чи не відчуває він провину перед кримсько-татарським народом за його транслювання антиукраїнської позиції, антиукраїнської риторики, всього антиукраїнського на підтримку дружніх стосунків з Росією разом з його спільником Медведчуком. І з цією всією шайкою, коли по території Автономної Республіки Крим, може ви пам'ятаєте, при помаранчевій владі, оці всі їхні відеоролики, трансляції на радіо, транслювалися в маршрутному транспорті, зомбувалося населення просто до такої ступені, що просто неможливо було переварювати таку інформацію, коли люди просто отримували те, що все українське, воно ні до чого. Нам потрібно дружити з Росією, нам потрібно намагатися рухатися в бік союзу з Російською Федерацією. Чи не відчуває він зараз провину перед кримсько-татарським народом і чи не хоче він зараз в ефірі попросити пробачення на телеканалі АТР кримсько-татарського народу за те, що все-таки сталася анексія Автономної Республіки Крим? Дякую. Ну, звичайно, ви маєте право оцінювати кожного політика, як ви оцінюєте. Хоча скажу відверто, що прямої провини перед тим, що відбулася анексія Криму, не так давно, а я свою каденцію закінчив в 94-му році, хочу вам нагадати, пройшло більше 20 років, і раптом ви чогось думаєте, що я маю провину перед кримсько-татарським народом за анексію Криму. Це вже, вибачте на слові, не лізе ніякі ворота. Це перше. По-друге, я можу вибачитись перед українським народом про свої помилки, але особисто перед кримсько-татарським народом я вибачення не маю приносити, тому що я провини перед ним не маю. Я задаю вам запитання. От нещодавно я чув заяву кримсько-татарських лідерів, що кримсько-татарський народ переходить в конструктивну опозицію до нового президента і підтримує Порошенка. Я задаю запитання, так по-своєму, слухаючи вас, ви людина так політично освічена. Чи може народ йти в опозицію до влади? Це перше запитання. Друге. Чи кримські татари вже побачили якусь діяльність нового президента, яка не відповідає їхнім інтересам? Адже
новий президент ще не зробив жодного кроку в своїй діяльності, тому що він не має повноважень. Тобто, ви розумієте, найлегше говорити збоку. Найлегше людині, яка не знає глибоких питань розвитку державності, національно-територіальних проблем, будівництва самої держави як машини виконання завдань, найлегше звинувачувати. Я даю запитання, якщо ви настільки розумієтесь в кримсько-татарських і в кримських загалом питаннях, дайте хоча б собі особисто відповіді на ці запитання. Це відбувається без участі Леоніда Кравчука. Ну, знаєте, про не так, тут я можу погодитися з глядачем, тому що це була реально проросійська пропаганда, ви ж і російською мовою там говорили. Була, я ж не... розумієте? І в принципі, потім були спадкоємців цього, це партія регіонів. Я ж не кажу, що не було, почекайте, давай не будемо... У партії регіонів є спадкоємці опозиційні блоки, цілих два, які поміж собою щось там... Тобто ви теж вважаєте, що те, що сталося в 1995 році... Що саме? Що маєте на увазі? Ну, пропаганда... Ну, та воно все перетікало. В 95-му році має відношення до анексії Криму. Так. Ви так вважаєте? Так. Ну, Та, тоді тому що... читайте більше книжок, я вам рекомендую. Макарович, Просто читайте більше літератури. Є політична спадщина, правильно? І цю проросійськість її експлуатують зараз інші. Ті, хто є послідовниками. Тобто ви, що Донбас, Харківська область, південь України, Крим не мав і немає проросійських, не було ніколи там проросійських тенденцій, а тільки сталося тоді, коли блок не так почав пропагувати. Ви так вважаєте? Блок не так був співучасник. Ні, ну, слухайте, це ви зараз мене отак от шах і мат. Так або не так. І так, і не так. Я як ви зараз буду відповідати, так розумієте? Я вам хочу сказати, що давайте ми встанемо на реальний ґрунт. Проросійські настрої там були ще, коли я йшов президентом і їздив по Донбасу і по Криму, мене зустрічали люди на вулиці і казали: Леоніде Макаровичу, ви придумали Шевченка, ви придумали українську мову. Немає української мови, немає Шевченка, немає Лесі України. Це люди говорили. То були не проросійські настрої? Ну, це можна було... Це не було блоку не так. Це можна було трансформувати. А що розумієте, це називається вести витриманий і терплячий діалог з такими навіть людьми. Зараз ми я не боюсь, в мене нема амбіцій. Я не йду на вибори. Я не боюсь правди. Але я не хочу, щоб придумували, прив'язували до хвоста осла те, що не прив'язується і до кобили. Тому що це вже не політика, а це вже просто надумані речі. Або неосвічена людина, або не хоче знати правди, або має якісь цілі, нав'язані їй не внутрішніми переконаннями, а збоку. Є дзвінок, якщо я не помиляюся, і це буде вже останній сьогодні. Добрий вечір. Називайтеся, ваше питання. Вітаю. Так. Мене звуть Олег з міста Харків. Хотів би задати пару питань Леоніду Макаровичу. Перше, чи це правда, що у 1989 році він відстоював ухвалення постанови щодо заборони Народного Руху України? І якщо це правда, то навіщо він це робив? І друге питання, чи дивився він серіал «Свати», та якщо так, то чи сподобався йому цей серіал? Дуже дякую. Цікаво. Ну, перше запитання, я такого і постанови загалом її не було. Ніколи ніхто не приймав постанови, ніхто, повторяю. Навіть ЦК Компартії України не приймало рішення про заборону Народного Руху України. Рішення такого в історії не існує. Про свати. Я виходив вперше на дискусію пряму, відкриту, в прямому ефірі з Народним Рухом України і вів таку дискусію, як завідуючий ідеологічним відділом ЦК Компартії України. Навпаки, ми підкреслювали, що потрібно з допомогою дискусії переконувати один одного. Це історія і це факти, і це можете ви знайти в будь-якій історичній, не тільки історичній, а в будь-якій книзі того часу і цього часу. І друге запитання. Про серіал «Свати». Яке? Про серіал «Свати».
Серіал дивилися, «Свати», подобається, не хто подобається. хоче дивиться, хто не хоче дивитися. Вам Я не подобається? дивлюсь, тому я не знаю, не можу сказати. У мене до вас, я дивлюся на годинник і підганяє час насправді, але я все ж таки дозволю собі поставити останнє питання. Скажіть, під час проголошення незалежності у тої політичної еліти було хоча б якесь зелене уявлення, якою має бути Україна? Я думаю, ні. Я думаю, не тільки в еліти. Я сам відверто і говорю, я і сам не знав досконало, якою має бути незалежна, демократична, ринкова, соборна Україна. Тому що я прийшов в кабінет, сів за стіл, у мене навіть папірця не було написано, що таке є президент, які його повноваження, які його можливості і які документи треба прийняти. Це робилося все вперше і в історії вперше. Тому треба виходити з того, що людина не народжується президентом, а ця система має створювати умови для того, щоб президент почав виконувати професійно свої повноваження. Добре, дякую вам за те, що ви погодилися, прийшли в студію, відповідали на питання наші і Я глядачі. теж хочу подякувати телеглядачам, що вони задавали відверті запитання. Знову ж таки повертаюся. Більше читайте літератури. В цьому можу підтримати. Тому що написано все, розписано все. Історія розставляє всі крапки над «і». А ви продовжуєте залайожені ідеологеми. Дякую, що були з нами. Побачимося наступного четверга о 21-й. Бережіть себе і хорошого вам вечора. Хай вам щастить.